16 листопада у Білгород-Дністровському планують вшанувати представників творчої еліти міста. На вечорі від усього серця, який організовує відомий музикант та почесний громадянин Валерій Цуркан, вітатимуть визначних акерманців. Це люди, які руководителі ансамблі, які побували на різних міжнародних фестивалях, які укріпляють дружбу між народами. На цьому вечорі будуть присутні люди, которые очень много делают для популяризации нашего города, края за рубежом. Ініціатива провести такий вечір належить Валерію Івановичу. Задум підтримав голова Центру польської культури Сергій Квятковський. Я вибрав 16 номінантів, які іменно були в Польщі, і не тільки в Польщі, Польща, Румунія, Болгарія, Словакія і інші країни, які представляли наш город. Формат буде такий, що будемо приглашати руководителей, наприклад, ну, к примеру, какого-то известного нашого ансамбля, зараз не буду говорити фамілії, вот, ми приглашаємо його на сцену, даємо йому 7 минут, вот, і візитна карточка, откуда він, взагалі, хто він такий. Виступаючі розкажуть, як починався їх творчий шлях, як вчилися грати на музичному інструменті або танцювати. Вони поділяться своєю історією успіху або ансамблю, в якому працюють. Їм задаватимуть питання. І ансамблі цих руководителів виступати не будуть. Всі повинні бути в залі. Вот, ми тільки слухаємо і будемо радуватися, значить, їх руководителям. Тому що я знаю, що багато учасники ансамблю не знають, ну, історію і взагалі життя їх руководителей. Вот. Ну, знають, вот, там, такой-то, да. А вот хто він, откуда, вот, ніхто не знає. Я думаю, що буде дітям дуже приємно. Між виступами глядачів розважатимуть запрошені гості з інших міст. На присутніх чекатимуть і сюрпризи. Я думаю, що в течение 2-2,5 часов наш вечір пройде дуже цікаво. В кінці буде теж прекрасна пісня, написана мною і одною із відомих поетес нашого міста. Не буду називати фамілії, приходіть, побачите, вам должно дуже вам подобається, мені так кажеться. Це буде 16 ноября в Дворце культури Шевченка, начало в 16 часов. Вот. Приходите, приглашаем вас, уважаемые жители нашего города и гости. Будет очень интересно. Придите, отдайте честь этим людям, которые делают все для того, чтобы у вас и у нас было хорошее настроение. Любов Поповкіна, Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.